Вітаю вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Гаряча лінія». Я Ірина Заїка. А сьогодні у нас в студії Дмитро Ігорович Левицький, радник юстиції, керівник Миколаївської місцевої прокуратури номер 1, і Євген Іванович Рябий, старший радник юстиції, керівник Миколаївської міської прокуратури номер 2. Вітаю вас у нас в студії. Вітаю. Сьогодні говоритиме про прокуратуру, найбільш резонансні злочини і кримінальне провадження. І ви, шановні глядачі, теж можете приєднатись до цієї розмови, якщо зателефонуєте до нас у студії за номером 47-63-37 і поставите свої запитання нашим гостям. Я думаю, що ви на них відповісте. Тож, починаємо. Ну, спочатку, ось ми сьогодні тут кажемо, прокуратура номер 1, прокуратура номер 2. І ще певний час тому назад було інакше. Да? Були прокуратури у кожному районі міста, у кожному районі області. Тепер ми маємо, якщо я не помиляюсь, на область 5 прокуратур. Коли відбулися ці зміни і чому так? Чому тепер так ви працюєте? Так, дозволите, я відповім першим. Я скажу таким чином, що із набуттям чинності нового закону України про прокуратуру відбувся процес системного реформування органів прокуратури. Та з 15 грудня 2015 року почали діяти місцеві прокуратури, які діють на базі колишніх районних та міжрайонних прокуратур. Миколаївська місцева прокуратура номер 1, її юрисдикція розповсюджується на 5 районів. Це 2 райони міста, Центральний та Заводський район міста Миколаєва, а також 5 районів – це Миколаївський район, Березанський та Очаківський. Безпосередньо на території вказаних районів розташовані відділи, які входять в склад Миколаївської місцевої прокуратури номер 1. Ага. Прокуратура номер 2. Які це райони тепер? Як говорив мій колега, з 15 грудня 2015 року було створено місцеві прокуратури, в тому числі Миколаївську місцеву прокуратуру номер 2, під юрисдикцією якої знаходяться Інгульський район міста Миколаєва, Корабельний район міста Миколаєва та Вітовський район області. У Вітовському районі є відділ Вітовської прокуратури номер 2 і у Інгульському – Інгульський відділ прокуратури номер 2. Ось таке реформування, чи вплинуло воно і як воно вплинуло на роботу прокуратури? Адже тепер досить великий обсяг роботи, як мені здається. Все ж таки під юрисдикцією однієї прокуратури кілька районів, і районів і міських, і обласних. Чи вистачає кадрів, чи вистачає тепер сил розбиратися з усіма справами, які виникають на досить великому такому регіоні, можна сказати? Зрозуміло. Якщо дозволите, я відповім. Скажу таким чином, що з моменту дійсно створення, це були нові структурні підрозділи органів прокуратури, дійсно спочатку виникали певні труднощі. Пов'язано це було з тим, що наприклад, якщо раніше була прокуратура міста, в якій здійснила контрольні функції, об'єдналася, місто розділилося на дві частини. Так? Однак на сьогоднішній день з підтримкою прокурора області, підтримкою обласного апарату, це все питання на сьогоднішній день контрольоване. Штат той, який був раніше, фактично війшов, є такою ж кількістю штатної одиниці, залишилась така, яка й була раніше, які ще стосуються місцевий номер 1, таким чином. З початку дії новоствореної прокуратури, то були певні неузгодженості, тому що дійсно була така ланка нова, районна ланка відсутня, а створили місцеві прокуратури. Однак на протязі півроку вже робота вибудувалась, більш-менш так. А на протязі року працюємо в звичному штатному режимі. Штатних одиниць у нас на місцеву прокуратуру 54 одиниці, це 2 відділи і базова прокуратура. Люди всі пройшли за конкурсом, тому що зараз набирають органи прокуратури тільки за результатами конкурсу. То практично вже після того, як рік пропрацювали, зробили певні висновки, то працюємо вже в звичному штатному режимі. А зв'язок з людьми, наскільки доступна зараз прокуратура для мешканців міста, мешканців сіл, чи не ускладнює ось така структура цю роботу? Адже раніше люди розуміли, що в них там в районі є районна прокуратура, можна туди звернутися, якщо є якісь там питання або незадоволення там роботою правоохоронних органів, наприклад. То тепер як люди до вас звертаються, як ви співпрацюєте? Да, я скажу, що стосується прикладом місцевої номер 1, то на території міста розповсюджені 3
фактично відділи. Так, базова на базі центральної колишньої прокуратури міста Миколаєва, функціонує заводський відділ і миколаївський. Фактично це не ускладнює прийом громадян, так як фактично громадяни так зверталися по розпорядженню. А тобто залишились відділи на місці, там, де були раніше районні прокуратури, тепер є відділи від ваших цих місцевих прокуратур. Фактично громадян приймаємо, у нас є графіки прийому громадян і по відділам. Що стосується конкретно, наприклад, Березанського, де громадянин хоче безпосередньо звернутися до керівника або до його заступників, для цього є нас виїзні прийоми, ми здійснюємо відповідно виїзні прийоми, про що повідомляємо в районних газетах, а також оголошеннями на території сільських рад. Тобто таким чином. Ну і вже звертаючись до таких актуальних проблем, щодо стану злочинності сьогодні у Миколаєві, ну і можливо і в деяких районах, які ви теж контролюєте, у мешканців зараз таке враження, що рівень злочинності зростає, бо люди постійно чують або про якісь підпали, або про стрілянину. З'явились люди зі зброєю і досить часто, да, якісь злочини, вони пов'язані саме з використанням зброї. Що говорить ваша статистика і ваш досвід? Насправді, стан злочинності, він зростає чи може навпаки? Дозвольте, в порядку, я перше відповім. Я скажу таким чином, що, наприклад, якщо брати... Беремо за основу 2015 рік і 2016 рік, то дійсно в загальній структурі злочинності по кількості зареєстрованих злочинів відбувається зменшення. Однак, що стосується, наприклад, ну от я в цифрах прикладом приведу, так, в 2015 було зареєстровано 19, майже 20 тисяч проваджень, в 2016 було зареєстровано 17 тисяч проваджень. Фактично близько десь на 10% менше. Однак спостерігається збільшення тяжких, особливо тяжких злочинів та середньої тяжкості. Це те основне, з чим на сьогоднішній день ми стикаємося. Що стосується конкретно ситуації в тому, на сьогоднішній день, да, дійсно, мали проблематику ми минулого року. Чому? Тому що це було пов'язано з реформуванням правоохоронних органів прокуратури, в тому числі і Національної поліції. Зрозуміло, що десь нехватка квадрів, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день пересічного громадянина це не турбує. Чому? Тому що фактично громадянину потрібно спокій, тиша в місті. Дмитро Георгійович, на хвилиночку я вас переб'ю, бо я бачу, у нас є телефонний дзвіночок. Алло? Привіт. Добрий вечір, ми вас чуємо. Так, да, будь ласка. Вот громада интересуется, почему умалчивают о выросе Романчуку. Прокомментируйте, пожалуйста. Про вырок Романчуку? Я так розумію, що це стосується колишнього першого заступника голови районної державної адміністрації, обласної державної адміністрації. Я скажу наступним чином, що в засобах у нас інформації ми бачимо дуже часто питання щодо судового процесу висвічується. Конкретно не я, не мій колега не підтримуємо державне обвинувачення в цьому провадженні, яке розглядається судом. Це стосується в дане провадження здійснює державне обвинувачення військова прокуратура. Військова прокуратура. Так, військова прокуратура. Тому прокоментувати ми за вказаним фактом нічого не можемо на сьогоднішній день. Бачимо самі в засобах масової інформації, як відбувається суд і все остальне. Але, ну, наскільки відомо, про вирок ще говорити рано, да, просто зараз ще триває розгляд. Судовий розгляд триває, на стадії, так розумію, судового слідства на даному часу. Таким чином. Ну і повертаючись, да, до нашої розмови, продовжуємо щодо стану злочинності. Є... Мій колега вже... Відмітив, дійсно були нами проаналізовані питання злочинності за 2016 рік, і з результатами цього аналізу там певні цифри щодо розкриття, щодо скоєння злочинів тяжких, особливо тяжких, є і зростання певних категорій злочинів, особливо це стосується грабежів, вуличної злочинності. Цей факт можна відмітити, що дійсно зростання є. От, і з метою протидії і мною було проведено координаційну нараду керівників правоохоронних органів, тобто Корабельного, Інгульського і Вітовського району. І Дмитром Ігоровичем були проведені такі ж самі наради, але вже у березні місяці нами за ініціативи прокурора області
проведено було спільну міжвідомчу нараду з метою протидії вуличній злочинності і наркозлочинам. За результатами цієї наради, там спільно з працівниками, з керівниками органів поліції міста, керівниками органів виконавчої влади місцевого самоврядування міста, от, визначено там певну кількість заходів щодо протидії на цьому напрямку злочинності, вуличній наркозлочинам. От я думаю, що за результатами виконання цих заходів, питання щодо протидії, буде вирішено. Тобто я так розумію, що найбільш розповсюджені зараз такі види злочину, які зростають, це саме вуличні такі, да, грабежі, і це наркотики, правильно? Ну так, ну, і відмічається кількість крадіжок теж, але нараду було нам проведено, ну, на протидію і в цьому випадку вуличні злочинності. На жаль, так, дійсно так. Дійсно, що стосується конкретно, чому іменно вулична злочинність, тому що вказані злочини відбуваються на вулиці, коли громадяни повертаються додому, це є такі, знаєте, як зухвалі злочини, розумієте, це розбійні напади. І основна задача, ці злочини перебувають і в прокурор області на контролі, заступника прокурор області. Ми особисто дивимося вказаний злочин, тому що це є основне, головне завдання наше – це протидія. А протидіяти ми можемо наступним чином, як прокурори, так? Це належне досудове слідство, належне процесуальне керівництво в цих провадженнях, скерування справ до суду, де встановлені винні особи, ну і вже ж вирок по ним, щоб особи понесли відповідне покарання за вчинений злочин. Ну, а щодо розкриття, в принципі? Ну, скажу злочини таким, зростають, да, а... скажу таким чином, що, от, наприклад, якщо брати минулий рік, тенденція була, зрозуміло, я вже говорив про те, які були причини, що, наприклад, беремо по місту, приблизно розкриття було, складало приблизно 15-16%, на сьогоднішній день це вже 26-30%. Наприклад, що стосується конкретно місцевої номер один, ми кількість справ кожного місяця більшість направляємо до суду. Таким чином ми можемо впливати. Це осуджує, це понесення покарання відповідно вчиненими особами, направлені до місць позбавлення волі, якщо вони вчинили відповідно цей злочин. Тому що таким чином ми можемо лише боротися, протидіяти цій злочинності, лише тільки таким чином. От. Дивіться, якщо говорити про ось ці злочини, да, ми бачили, коли в місті майже на всіх стінах були надписи з номерами телефонів, адресами сайтів в інтернеті щодо розповсюдження наркотиків. Да, і громадські активісти, і небайдужі миколаївці говорили, ось воно, ловіть, шукайте, але все одно в цій справі, мені здається, ну, не повністю ця проблема ліквідована і з'являються нові адреса. Чому так? Чому, в чому проблема, якщо відверто, мені навіть здається, зухвало ці люди, да, залишають свої координати? Дійсно. Так, я скажу, і все одно таким продовжують чином, це робити. Так, от я скажу таким чином, ну, вказане питання перебуває кожного дня на контролі прокурора області. Я скажу, що незважаючи на те, що органами влади і саме і чому ініційовано цю міжвідомчу нараду було, для того, щоб ми з координованими діями вжили заходів. На ній були присутні органи державної влади, патрульна поліція, фактично, яка повинна здійснювати патрулювання, піше патрулювання, виявлення цих осіб, які здійснюють, да, розповсюдження, здійснюють ці написи щодо розповсюдження злочину. На жаль, на сьогоднішній день вказаний, ну, от категорія вказаного злочину є фіксування складною. Чому? Тому що на сьогодні бачимо, який є прорив, ну, в комп'ютер, інтернет, технології і все остальне. Виникає дуже багато. Наприклад, якщо візьмемо справу, де літом, коли було встановлено, виявлено факт розповсюдження спайсів, ця справа скерована до суду, на сьогодні день слухається справа ця, так? Заблоковано сайт, цей 37.biz.com, він заблокований. Записи, вони замальовані. Однак, після цього з'являються інші. Угу. Якщо, наприклад, сайти блокуються, з'являються і в Telegram, мобільний телефон, що, ну, дуже легко розповсюдження, тобто купляється телефон, карточка і розповсюджує таким чином. Ми постійно перебуваємо на контроль, на сьогоднішній день заведено оперативно-розшукові справи і по центральному, і по Заводському районі. Ми зараз фіксуємо, займаємося, працюємо в цьому напрямку, тому що це комплексний підхід потрібно робити. Тому що важкість в чому? Тому що, ну, довго розказувати глядачам,
Це конкретна там робота, ми нею займаємося, і думаю, найближчим часом ми зможемо вже повідомити. Ну, я вже ж те, що не працювала департамент боротьби з протидії злочинів, тому що фактично, якщо раніше на місцях були відділи, в районних відділах поліції, які безпосередньо займалися незаконним обігом наркотичних засобів, вони були ліквідовані. На їхній базі створено було обласне, в обласному управлінні зменшено їх штатну чисельність. І вони фактично, була їхня робота паралізована, не мали вони ліцензію на здійснення такої діяльності, тому таким чином. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете зателефонувати за номером 47-63-37 і поставити свої питання нашим глядачам. А ми продовжуємо і вже, мабуть, більш так конкретні якісь справи, да? Хотілося б поговорити, наприклад, про земельні ділянки, махінації з землею, виділення земельних ділянок там, де це не можна робити, або ну, взагалі поза законом. Да? Таких ситуацій в Миколаївській області чимало, особливо це стосується узбережжя. Зараз трошки хотілося б звернутися до вас, Дмитро Ігоровичу, тому що саме ваша прокуратура, да, займається Очаківським, Березанським районом, там, де у нас море, курорти і земля, яку так люблять ті, хто хоче там отримати ділянки, і не завжди отримують їх, але це, як правило, незаконно. Я знаю, що прокуратура повертає поступово чимало кількість землі до державної власності. Як проводиться ця робота? Що можете сказати? Так, я скажу таким чином, що робота ця проводиться постійно. На сьогоднішній день, якщо взяти, наприклад, динаміку, там, взяти 2016 рік, то за минулий рік по узбережжю пред'явлено Миколаївський місцевий номер 1 60 позовів на суму майже 120 мільйонів гривень щодо повернення, скасування державних актів, повернення земельних ділянок у державну власність. Вказане питання перебуває на постійному контролі прокурора області, першого заступника прокурора області Білуса Олександра В'ячеславовича. Нами здійснено конкретно роздруковану карту, знесені до публічній карті розташовані земельні ділянки. Ми поступово відпрацьовуємо з урахуванням. Вже ж в нас виникає дуже багато труднощів з цими питаннями. Чому? Тому що є пересічні сроки подачі позовних заяв до суду. Є питання щодо знаходження матеріалів, погодження цих позовів, тому що це кропітка робота, так як за кожен позов держава платить судовий збір в особі прокуратури, тому ми підходимо конкретно, вивчення всіх підстав для заявлення позову і все остальне. Час у нас так спливає, так, тому я попрошу вас більш коротко відповідати на питання, але якщо можна, більш конкретно. Щодо землі, ще таке питання. Земля повертається, але, наскільки відомо, жодна посадова особа, яка має відношення до виділення земельних ділянок, незаконного виділення, досі не покарана, нікому не пред'явлено ніякої підозри. Чому так? Так, я скажу наступним чином, що рішення про виділення земельних ділянок приймалося на сесії сільської ради. На сьогоднішній день по кримінальним провадженням призначені експертизи щодо встановлення законності. Тому що, коли ми беремо конкретно питання щодо узбережжя, основною підставою про скасування це є, якщо або це була земельна ділянка, яка була раніше знаходилась в лісовому фонді, або це порушення норм безоплатної приватизації в двохкілометровій зоні від узбережжя Чорного моря. Фактично порушується порядок. Тому ми зараз проведемо експертизу, яка скаже нам, які порушені норми конкретно, чи воно межують з кримінальною відповідальністю. Тобто я так розумію, важко з'ясувати, яка саме посадова особа відповідальна за це? Відповідальність, це рада приймає сільська? Воно не складно, просто питання про виділення земельної ділянки приймає не одна людина, а приймає колегіальний орган, це депутати. На сьогоднішній день відсутність інституту притягнення до відповідальності колегіального органу, а конкретної особи. Однак там залишається у нас є відділ земельних ресурсів і відділ архітектури, який безпосередньо приймав рішення про погодження цих проєктів. Я вас зрозуміла, вибачте, я бачу, що так, у нас є дзвіночок в студію. Алло, ми вас чуємо, ви в ефірі. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Євгенія, скажіть, будь ласка, можна к вам ли прийти на прийом по поводу воровства? Ніякі дії Заводський район не приймають, а я мучаюсь. Вибачте, ви мешкаєте в Заводському районі?
Ви хочете потрапити на прийом до прокуратури? Так. Тобто це ваш район, так? Так, так. Доброго вечора вам. Я скажу таким чином, що я здійснюю прийом кожну неділю в четвер з 10-ї години ранку. Я готов... За якою адресою? За адресою вулиця Нікольська, 73, місто Миколаїв. Це знаходиться Миколаївська місцева номер 1, знаходиться на базі колишньої прокуратури центрального району. Так. Будь ласка, я вас чекаю. У нас залишилось геть мало часу, але я все ж таки вас питаю. Євген Іванович, щодо землі, да, на вашій території, вашої прокуратури є така рекреаційна зона «Маяк», там вже кілька років там повертають ці земельні ділянки. Зараз яка ситуація, що там відбувається? По урочищу Жовтневе, так звана зона масового відпочинку «Маяк», колишньою прокуратурою Корабельного району і Миколаївською місцевою прокуратурою номер 2, загалом приділено 62 позови. Там незаконно було виділено 67 земельних ділянок, тобто 5 позовів у нас перебуває на відпрацюванні. Позови пред'явлені, але ділянки повернуті? Із цих позовів розглянуто 42 позови, тобто 20 перебуває на розгляді. Фактично виконано вже рішень судів, виходить, 21 – це 3 гектара землі на загальну суму 3,2 мільйона гривень. Інші, там, де вступають закон у силу, одразу пред'являються до виконання, реєструється право власності за Миколаївською обласною державною адміністрацією і передається в користування Миколаївському лісовому господарству. Угу. Тобто там робота триває, я думаю, що ми закінчимо її, і земля там повернеться у державну власність. Угу. Ще питання. Щодо справи колишнього голови обласної ради Ігоря Дятлова. Після Майдану активісти звернулися з заявами, да, і звинувачували його у розпаленні міжнаціональної ворожнечі. Угу. Ця справа, вона ще існує, вона розглядається. Які результати? Так, я скажу наступним чином, що кримінальне провадження знаходиться у провадженні слідчого відділу Центрального відділу поліції міста Миколаєва. Показані кримінальному провадженню проведено вже 2 легністичні експертизи щодо встановлення факту, було там національне розповсюдження національної ворожнечі чи ні, то на сьогоднішній день призначено, на жаль, дві цих експертизи не дали нам результату. Ми проводили експертизу в Одесі та Харкові, на сьогоднішній день призначена третя експертиза. Комплекса. Що перевіряє експертиза? Експертиза встановлює, чи були заклики. В його виступах? Так, угу. Його виклик. І так, тому, висновків що... поки що немає? Висновки є, 2 вже висновки, які не дали нам позитивного результату, на жаль. Тобто висновки так. Кажуть, що немає? Так, немає. Ми призначили третю експертизу в місто Київ, проводили експертні установи міста Одеси та Харкова, на сьогодні день вона призначила в місті Києві. Угу. І ще питання таке актуальне останнім часом. Миколаїв щось досить часто палають автівки. На минулому тижні було кілька, ну не знаю, підпалів, це, мабуть, слідство повинно встановити, що це було, але горіли машини там на вулиці Нагірній, бачите, ще на вулиці Героїв України, якщо не помиляюся, або архітектора Старого, тобто і їх, ну, вже кілька випадків таких, щось встановлено, є якесь реагування, що це взагалі відбувається у Миколаєві? Ну, я скажу наступним чином, так як прозвучала вулиця Героїв України та Архітекток Старого, дійсно, мікрорайоні Північне було на вихідних днях підпал. На сьогоднішній день триває експертиза, нами розпочато провадження з вказаним фактом. Це оперативна робота, тому що злочини вчиняються в неочевидності. Наразі нами надані вказівки по провадженням, здійснюється робота. Знаєте, що... Питання щодо здійснення нападу на Макса, ну, розкрите, воно знаходиться в слідчому управлінні Національної поліції в області. А що конкретно, я думаю, що найближчим часом ми повідомимо, тому що це оперативна робота. У нас залишилась буквально хвилина. Євген Іванович, я хочу вам надати слово буквально на 30 секунд. Можливо, ви хочете щось додати, є якісь актуальні речі, про які ви хотіли повідомити наших глядачів? Ну, у нас теж по підпалу було зареєстровано територію Інгульського району 23-го. Березня такий факт підпалив за попередніми висновками експертної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, то там був підпал, теж зареєстровано у нас цим фактом провадження, проводяться слідчі і розшукові дії з метою встановлення осіб, які могли це скоїти. Тобто робота теж триває.
На жаль, не вистачило часу на всіх питань, але я сподіваюся, що ви ще прийдете до нас у студії, тому що да, у вас така робота, до вас завжди є питання, і я сподіваюся, вам завжди є що відповісти. Я бажаю вам успіхів в роботі. Дякую, що ви прийшли сьогодні до нас. Нашим глядачам лише нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівником Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Дмитром Левицьким та керівником Миколаївської місцевої прокуратури номер 2 Євгеном Рябим. Це була «Гаряча лінія» на телеканалі «Миколаїв». Всього найкращого. До побачення.